18 березня відбулася селекторна нарада голови Чернігівської ОДА Андрія Прокопенка з керівництвом усіх районів області. На ній обговорювалося питання запобігання поширення коронавірусу на території Чернігівщини. В першу чергу губернатор області поінформував учасників наради про готовність закладів охорони здоров'я до протистояння інфекції. Базовими госпітальними закладами визнані Чернігівська міська лікарня номер 2 та обласна дитяча лікарня, а також 15 інфекційних відділень у різних районах області. Там працює 32 лікарі-інфекціоністи та 160 середніх медичних працівників. В разі необхідності кількість відділень, які прийматимуть хворих на коронавірус, буде збільшена. Зупинився голова Чернігівської ОДА і на матеріально-технічному забезпеченні лікарень області на випадок протидії інфекції. У лікарнях області є 258 апаратів, які забезпечують штучну вентиляцію легень. Вони, скажімо так, різного віку, ці апарати. Але, принаймні, вони всі працюючі. В залежності від ситуації, вони будуть переміщені туди, де буде більше потреба, буде необхідність. Найближчим часом область закупить ще два дихальні апарати, бо на це передбачили кошти. На сьогоднішній день в закладах охорони здоров'я області в наявності 6 тисяч масок, ще 220 тисяч масок ми отримали з держрезерву, вони будуть розподілені по медичних закладах області, Що стосується захисту медичних працівників, виготовлено 1,5 тисячі костюмів індивідуального захисту, замовлено ще 4,5 тисячі. За власного бюджету виділено 4,9 мільйонів гривень для придбання засобів індивідуального захисту, двох дихальних апаратів та, скажімо так, антибіотиків і ліків для лікування ускладнень. Наразі над поповненням лікувальних закладів необхідним обладнанням та засобами індивідуального захисту працюють і на місцях. Проте губернатор області озвучив цілу низку територіальних громад, які із місцевого бюджету не виділили на це жодної копійки. Почули, що є дуже серйозні проблеми. Серйозні проблеми з виділенням коштів, бо ми розуміємо, якщо взяти ОТГ, от створилися ОТГ, на сьогодні їм дуже важко, коштів немає. І практично, ви бачите, у 90% звучить, що практично ОТГ не виділяли взагалі коштів. Дуже приємно сказати, що ми одне місто на області, яке виділило найбільше коштів, ми виділили 2 мільйони 200 тисяч, Ніжин прозвучало, виділили 1 мільйон 300 тисяч і Чернігів 400 тисяч. Ну, Чернігів можна зрозуміти, бо місто обласне, і тут зрозуміло, що вони більш таку мають серйознішу базу із облаштування і придбання усього необхідного медичного обладнання. Звичайно, що на сьогодні треба сказати, що ми маємо, і це повинні знати, що ми сьогодні для того, щоб, не дай Бог, а я вірю в те, що в місто наше не зайде коронавірус, ми повинні мати апарати ШВЛ. Це штучна вентиляція легень. На сьогодні ми маємо 7 апаратів, 6 – це для дорослого населення і 1 маємо для дитячого населення. Виділили, ми вчора зібрали позачергову сесію, ми виділили ще 1 мільйон гривень для придбання. Це десь, я так думаю, що вже говорить лікар нашої центральної лікарні Яна Вікторівна, що домовлено, і десь з понеділка повинні отримати ще 3 апарати ШВЛ. І треба сказати, що та торгова центр, який в нас сьогодні в місті функціонує, це епіцентр, також пообіцяли нам придбати 1 апарат. І не придбати, а вони вже закупили, і буде з понеділочка десь вони передадуть нашій лікарні. Тому в цьому плані ми більш-менш підготовлені. Проте не менш важливим питанням у протидії розповсюдженню коронавірусу в області і в Прилуках, зокрема, є недопущення завезення його з-за кордону, говорить міський голова Ольга Попенко. На сьогодні значна кількість прилучан повертається з Польщі, з Німеччини, із Чехословаччини, немала кількість з Італії. Я знову і знову звертаюся до всіх, хто повертається. Не сидіть вдома. Зразу треба зателефонувати до сімейного лікаря, щоб ми проконтролювали, який стан здоров'я. Бо саме від цих людей буде залежати в основному. Залежатиме, чи зайде до нашого міста, в наше місто коронавірус. Тому ще раз звертаюся, обов'язково повідомляйте. Обговорювалося на селекторній нараді голови Чернігівської обласної державної адміністрації і питання дотримання обмежувальних заходів, затверджених постановою Кабінету міністрів. Прийняти зміни до цієї постанови. Постанова, яка була прийнята, постанова Кабінету міністрів від 11 березня 2020 року, номер 211. Сьогодні
із 12-ї години, саме сьогодні, 18 березня, і до 3 квітня 2020 року заборонено. Заборонено перевезення пасажирів. Перевезення пасажирів, наприклад, яких? Це між містами, наприклад, Прилуки-Ніжин, Прилуки-Чернігів, Варва-Прилуки, Варва-Чернігів. Заборонено сьогодні з 12-ї години. Заборонено перевезення пасажирів і таких рейсів, наприклад, Сухополова-Прилуки, Голубівка-Прилуки. Тобто немає сполучення, тільки дозволятиметься сполучення легковим автомобілем. Обмеження торкнулися і залізничного сполучення. Сьогодні з 12-ї години 18 березня сьогодні і по 3 квітня знову ж таки цього року заборонено перевезення пасажирів залізничним транспортом. Тобто всі повинні це пам'ятати, про це знати, бо зрозуміло, що приймаючи ці зміни, можливо, я думаю, що це буде дуже важко. Як дібратися всім прилеглим? Практично беремо Заїзд, беремо Сухополову, беремо Голубівка, Івківці, Замістя. Всі ж працюють у місті. Зрозуміло, що буде важкувато добиратися до місця роботи. Але держава пропонує користуватися тільки легковими автомобілями. Щодо міського громадського транспорту, то він працюватиме у звичному режимі, але й з певними обмеженнями. Чітко повинні перевізники знати, що в маршрутках повинно бути не більше 10 осіб. Це забороняється законом перевозити 20-30, чітко 10 осіб. Обмеження торкнулися і сфери торгівлі. Вони в Прилуках набули чинності 18 березня.